І ти за ЗНО. Ти за те, щоб воно було... ЗНО є, якщо казати, ЗНО є єдиною вдалою реформою в Україні, яка зараз є з європейського рівня. І пан Лікарчук – це єдиний освітянин з великої еліти, який зробив все ж таки систему вищої школи доступною для дітей з села. Ну, на жаль, не він зараз очолює Український центр оцінювання. Я вважаю, що саме пан Лікарчук був тією гранітною. Зараз, коли система запустилась, вона працює без нього, але якщо б його не було, я не думаю, щоб ЗНО у нас було на такому рівні. Коли ми бачили 2008 рік, коли були дискусії, чи включати там, наприклад, правознавство в ЗНО, дисципліну, яка була суто суттєвою, але вона була обов'язковою. Реально зробив пан Лікарчук, але не про це. Що прийняли депутати, це був чистий популізм, тому що всі розуміють, що у нас зараз учасників бойових дій за останні строки видали посвідчень більш ніж 170 тисяч. Кожен з них може претендувати отримати вищу освіту. Це дуже суттєво зменшує шанси реальних абітурієнтів, людей 17 років, які планують навчатися і вже вибрали свою спеціальність і хочуть навчатися. Але я хочу додати інше. В тому році, коли ми спостерігали ЗНО, навіть на перших сесіях, коли була українська мова, коли люди здавали, і реально було багато бійців, які здавали, і вони, там було 25, розумієте, 35 років. На загальних засадах. На загальних засадах здавали з дітьми, і це було нормально. Це нормально. Люди реально брали відпустку, готувались і здавали на загальних засадах. Так, можливо, їм потрібно було якісь адресні, там, я не знаю, чи це було б доцільно, вузи могли б додавати квоти, Не квоти, послуги репетиторства, те, що робиться в Європі. Ці фінансові допомоги йдуть на інше. І точно неможливо виокремувати ці пільги. Тому що, щоб всі розуміли, вартість ЗНО можливо було купувати на рівні регіональних центрів оцінювання якості освіти, і це розуміють. Суми були дуже величезні, але можливо було купувати повний пакет ЗНО. На жаль, існувала така система, були такі випадки. І вони зараз розслідуються, і вони, я думаю, будуть покарані. Але зараз буде дешевше купити статус посвідчення учасника бойових дій або дітей, а потім за цією пільгою вступити захисника незалежності, суверенітету. Або учасника АТО, наприклад. Це чистий популізм, зазначати на рівні закону був великий промах, тим паче ті перипетії, які зараз відбуваються з Міністерством освіти і саме з Квітом. Я не знаю, чи Квіт залишиться на посаді до самопроведення ЗНО. Я думаю, що це суттєва небезпека, і це не говорить про те, що дурнів стане менше. Навпаки, ми розкриваємо двері для більшості. Якщо казати не тільки про погане, то з плюсів пріоритетність, яку запустили в тому році, реально зіграв великий плюс, що діти, які були раніше там не в 30-ці за 15 бюджетних місць, дуже проходили, тому що люди вибирали інші пріоритети, проходили інші.